В інших областях також готуються до військової агресії. Як заходи безпеки ввели на Кіровоградщині та як до них поставилися мешканці Кропивницького, знає Володимир Іванченко. Градус напруги на сході України зростає. Бойовики Російської Федерації систематично порушують мінські домовленості та не припиняють обстрілів по позиціям українських військових. Зважаючи на ескалацію та можливу дестабілізацію ситуації в інших регіонах, члени РНБО вирішили запровадити в державі надзвичайний стан. Проте рішення вступить в дію лише після того, як народні обранці за нього проголосують. Тоді ж координуватимуть надзвичайний стан в областях, зокрема і на Кіровоградщині оперативні штаби. До них увійдуть силовики, військові та мери міст, а очолять їх голови облдержадміністрації. Після введення надзвичайного стану в області заборонять проведення масових заходів та мітингів. Крім того, посилять охорону громадського порядку. Цілодобово в населених пунктах Кіровоградщини нестимуть службу 145 патрулів. За потреби правоохоронці матимуть право перевіряти в громадян документи. Також вони отримали дозвіл оглядати підозрілі транспортні засоби. Перевірятися будуть автомобілі, які в тій чи іншій мірі можуть зацікавити співробітників з огляду на порушення або якісь елементи дестабілізації будуть нести. Все, не більше, не менше. Міський голова Кропивницького поінформував, у випадку збройної агресії бойовиків у місті спрацює система оповіщення населення. В різних районах Кропивницького наразі розгорнуто понад півсотні бомбосховищ. Втім, Андрій Райкович заспокоїв, поки що сценарій повномасштабного вторгнення ані місцева влада, ані керівництво держави не розглядає. Ми ведемо роботу вже на протязі попереднього періоду над тим, щоб об'єкти тимчасового укриття населення були приведені до нормального технічного стану, який дозволить приймати людей або убезпечити людей. Голова облдержадміністрації підкреслила, до лав Збройних сил України нині залучають виключно резервістів. Цивільне населення мобілізовувати не будуть. На період надзвичайного стану по всій області комендантську годину не впроваджуватимуть. Так само не обмежувати права та свободи жителів. Підприємства, банки та інші об'єкти критичної інфраструктури працюватимуть у звичайному режимі. Для звичайних громадян по факту наразі нічого не змінюється. Хіба що люди можуть побачити більше перевірок на дорогах, більше контролю на вулицях, навколо державних установ, спеціальних об'єктів держави та економіки на інфраструктурних об'єктах. Це рішення ухвалюється для того, щоб правоохоронний, прикордонний та спеціальні компоненти держави були більш ефективніші і діяли в належних умовах. Введення надзвичайного стану мешканці міста вважають виправданим. Заходи безпеки дозволять запобігти провокаціям та не допустити дестабілізації ситуації. Я думаю, що потрібні, оскільки зараз країна перебуває у такому передвійськовому стані. Я так вважаю, що це доцільно, тому що така ситуація в країні зараз, що... це наша безпека в першу чергу. Додам, надзвичайний стан в Україні, якщо такий введуть, триватиме 30 діб. Якщо буде необхідно, Верховна Рада може подовжити його на такий самий строк. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».